маму щось дорогуще від болю намазав. Ні. Гелі сейфу. Діклосейф. Діклосейф гель. При гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби. Зменшує біль та напряг. Гелі сейфу. Діклосейф. Твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра Сенситив усуває нечутливість зубів, закриваючи зубні канальця та захищає від болю. Лакалут Екстра Сенситив – надійний захист від болю. Застуда та грип можуть сповільнювати темп життя. І все стає важчим. Нурофен Колден Флю містить два компоненти, які знижують температуру, усувають біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Нурофен. Беремо біль та жар на себе. Нові капсули Ariel Pods все в одному для низьких температур. У більш холодній воді видаляють жирні плями. У більш холодній воді видаляють засохлу їжу, а ви економите до 60% електроенергії. Якщо всі в Європі знизять температури прання, викиди СО2 зменшаться, ніби з доріг прибрати до 2 мільйонів авто. Капсула Ariel Pods все в одному. Відмінне видалення плям навіть у холодній воді. Щільно закривайте коробку і тримайте в недосяжному для дітей місці. Волосся втратило блиск, посічене, випадає. Яка ж тут романтика? Вітамін Красивол Віт живить волосся зсередини, відновлюючи ріст та покращуючи загальний стан. Здорове волосся – це прикраса кожної жінки. З Волвітом я розквітаю та відчуваю себе бажаною завжди. Хочеш до 3 разів міцніше волосся? Самого шампуню недостатньо. Спробуй бальзам ополіскувач Pantene 3 Minute Miracle. Його багата парова формула проникає всередину волосся і робить його до 3 разів міцнішим. Переконайся сама. Зміни свій догляд, щоб побачити зміни з бальзамом ополіскувачем Pantene 3 Minute Miracle. Німіт гель для полегшення болю. Непаче, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німіт гель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німіт гель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Кусум – якісні ліки для кожного українця. Це виклик від Тайд. Готуємо у білому і без фартухів. А що робити з плямами? Їх теж запечемо. О, ні. Щоб зробити ще складнішими. Тепер їх неможливо вивезти. Можливо. Капсули Тайд все в одному впораються навіть із засохлими плямами. Вау, гігієнічно чисто. І сніжно чисто з Тайд. Завжди тримайте ледо доступному для дітей місці. Доремі. О, ні, тільки на кашель. До. Мі. Соль. Яка чудова гра. Доню, тримай сироп Аброл. О, ні. Аброл. Груз кашлем завершено. Аброл. Жодних ігор з кашлем. Аброл. Не всі презервативи однакові. Вибери ультратонкі. З додатковою змазкою. Або збільшеного розміру. Знайди свій ультратонкий Durex Invisible для максимальних відчуттів. Для боротьби імунітету з хворобами, в тому числі з застудою та грипом, в нагоді стане аскоцин. Цинк та вітамін С активують імунітет разом. Аскоцин. Імунітет активовано. Аскоцин. Коли хочеться турботи, а вона тут. Навіть отака, така чи така от. Розетка. Щоразу любов. Коли хочеться турботи, купуй на Розетка. Розетка. Щоразу любов. Мам, давай напряму. Вітати на 8 березня – це норм ідея? Пром? Пом. Пом. Коли вагаєшся, спитай. Пром. Коли хочеться турботи, купуй на Розетка. Розетка. Щоразу любов. Застуда та грип можуть сповільнювати темп життя. І все стає важчим. Нурофен Колден Флю містить два компоненти, які знижують температуру, усувають біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Нурофен. Беремо біль та жар на себе. Увага! Повідомлення від Монетного двору Княжий. В усі часи, особливо важкі, віра допомагає нам жити. Адже ми так потребуємо підтримки святих заступників. Один з найшановніших небесних покровителів України – святий Миколай Чудотворець. Мільйони людей звертаються до нього у молитві, щоб попросити захисту для себе та своїх близьких.
Монетний двір «Княжий» з гордістю представляє пам'ятну медаль на честь Миколая Чудотворця. Замовляйте пам'ятну медаль лише за 399 гривень. Телефонуйте 0800 30 33 63. Медаль покрита чистим золотом і виконана у високій якості карбування. Всі медалі освячені. У подарунок ви отримуєте настінний церковний календар на 5 років. Календар ілюстрований православною тематикою та містить всі важливі дати. Замовляйте покриту чистим золотом медаль Святого Миколая. Телефонуйте 0800 30 33 63. Дзвінок безкоштовний. Екстра терм льодяники. Екстра допомога вашому горлу. Першіння. Неприємні відчуття у горлі. Охриплість голосу. Вам потрібна екстра сила. Ісландського моху, вітаміну С та подорожника. Екстра терм льодяники. Екстра сила для вашого горла. Щоб бути впевненим, мені потрібна чиста голова. Новий Head & Shoulders долає лупу та жирність глибоко в порах і захищає від лупи до 72 годин. Може, до тебе? Шах. Не можна, там мої відпочивають. Мами! Магнікор не забув! Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. От біда! На руки мікроби потрапляють щодня. Що ж робити? Миттєво Safeguard схопити! Ретельно спінити! Старанно змити! І перемогу проголосити! Наше здоров'я в наших руках! Safeguard – щоденний захист від мікробів! Закладений ніс не дає дихати? Морська вода Маремер збагачена від природи з мікродифузною системою впорскування. Для розблокування закладеного носу, очищення та м'якого промивання. Маремер. Море дихання. Усе більше людей щоденно використовують зубну пасту Лакалут. Лакалут Актив, дія, яку відчуваєш одразу. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та зміцнює ясна. Під стоматологічним контролем довіртесь і ви Лакалут ефекту. Лакалут Актив вироблено в Німеччині. Були то важкі часи до квадевіту, аби важливо не забув. Нагадування робили. Та не може бути. Сам в шоці. Добре, що тепер є. Квадевіт. Квадевіт меморі. Для пам'яті. І не треба вигадувати. Ранок повинен бути бадьорим. Але що робити, якщо турбує скутість та біль у суглобах? Крем Долгіт усуває біль та покращує рухливість суглобів. І щоб кожний ранок починався без болю, використовуйте крем Долгіт у жовтій упаковці. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Не всі презервативи однакові. Вибери ультратонкі. З додатковою змазкою. Або збільшеного розміру. Знайди свій ультратонкий Durex Invisible для максимальних відчуттів. Мамо, з ним Янгола. Ой, навіщо? Кіндратій, не можеш нормально увійти? Так, день Янгола ж. Якщо серце, Корвалтап Екстра потрійної дії. Допомагає зняти стрес, подолати спазм, розширити судини серця. Від усього серця. Корвалтап Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне. Сорочки чоловіка постійно забруднюються і неприємно пахнуть. Та після щоденного прання втрачають колір, хоч викидай. Спробуємо новий ваніш мультисила. Спершу нанесемо соус, по-друге додамо неприємного запаху і по-третє виперемо синіми джинсами. Додаючи одну дозу ваніш, він не тільки видалить плями, але й попередить фарбування та усуне неприємні запахи. Ваніш мультисила. Одне рішення трьох проблем. Нові капсули Ariel Pods все в одному для низьких температур. У більш холодній воді видаляють жирні плями. У більш холодній воді видаляють засохлу їжу. А ви економите до 60% електроенергії. Якщо всі в Європі знизять температури прання, викиди СО2 зменшаться, ніби з доріг прибрати до 2 мільйонів авто. Капсули Ariel Pods все в одному. Відмінне видалення плям навіть у холодній воді. Щільно закривайте коробку і тримайте в недосяжному для дітей місці. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Викрадення картини, вбивство та підпільний продаж коштовностей. Нахабний грабіж ювелірного магазину. Дивись кримінальну класику про талановитого та справедливого детектива Зоріна. Повернення Святого Луки. У неділю о 16:00 на Ентерфільм. Коли хочеться турботи, а вона тут...
Навіть отака, така чи така от. Розетка. Щоразу любов. Бути мамою, коханою дружиною, все встигати та гарно виглядати. Вітакап для більшої енергії та міцного імунітету. Коли хочеться турботи, а вона тут. Навіть отака, така чи така от. Розетка. Щоразу любов. Північний циклон та застуда тривають. Боляче ковтати, смокчи трахісан. Перетворюй мрії в плани, а плани – в здійснені мрії. Чай ТЕС. Надихай друзів.